У Рівному розпочався тиждень креативного підприємництва. Перший і найнасиченіший день форум креативних індустрій зібрав 14 спікерів. Кожен з них презентував свою справу. Організатори прагнуть збільшити кількість підприємців у місті, а головне – показати, що розпочати власну справу не страшно. Мені приємно, що в Рівному стільки креативних людей, і це означає, що рівень підприємливості, рівень створення нових гарних товарів в Рівному буде підвищуватися. У нас на форум зареєструвалося більше, ніж 180 учасників. Ми навіть вимушені були припинити реєстрацію, тому що сама зала не вмістить стільки людей. Проект з'явився спільними зусиллями громадських організацій «Простір», Агентства сталого розвитку міста та Національного університету водного господарства. До проекту долучилася також міська та обласна влада. Чиновники кажуть, тут потрібні люди, що змогли б організувати власний, а головне – креативний бізнес. Цей форум дуже важливий з точки зору розвитку подальшого нашої економіки регіональної. Економіка вже виходить зовсім на інші параметри. Ми вже трошки по-іншому дивимося на питання там великих підприємств. Ми говоримо про те, що сьогодні майбутнє саме за креативною індустрією, за креативними ідеями, які в свою чергу дають можливість для розвитку всієї економіки. Скажемо так, який найкращий вклад – це, мабуть, фінансовий, так? Тому по двом програмам – це програма підтримки малого і середнього бізнесу і програма підтримки культурної спадщини. По двом програмам десь приблизно 25-30 тисяч гривень ми надали для того, щоб можна було організувати, залучити спікерів, тренерів, які могли б навчати. Організатор заходу зізнаються, головний критерій, за якими обирали підприємців – це оригінальність ідеї та цікавий продукт. Олена Патіс на форумі представила власний стартап – кулінарні майстер-класи «Патісон». Жінка зізнається, її справа успішно функціонує уже 4 роки. Сюди прийшла, аби поділитися з усіма власною історією та знайти однодумців. Ідея взагалі виникла робити те, що подобається, основне. І інша така велика ідея і ціль – розвивати власне місто, принести якусь культуру харчування в рідне місто. Ось, і приводити різних цікавих особистостей, шефів кращих з усієї України. Відносно недовго функціонує підприємство «Барбершоп» Віктора Савчука. Чоловік зізнається, справа виникла спонтанно. Втім, серед відвідувачів популярністю користується. Більш цього, що барбершопів в Рівному взагалі не було, були тільки у Києві або у Львові, більш розвинених містах. І тому хотілося зробити щось рівненське для своїх, і це була вільна ніша, тому ми проявили ініціативу, і потрібно було доглядати за своєю бородою, і, в общем, появилась така ідея. Учасники заходу, кажуть організатори, на власні очі зможуть побачити, як починалася та нині розвивається справа кожного з креативних підприємців. Упродовж тижня охочі рівняни зможуть почути історії успіху на бізнес-сніданках, побачити крафтові виробництва з сердини та повчитися на майстер-класах. Ольга Мосійчук, Павло Стецюк. У ритмі подій.